Велетенська вирва діаметром близько 6 метрів, прямісінько під будинками. Одна з російських ракет напередодні влучила у житловий квартал поблизу Львова. Сидів в автомобілі, почув свист, через 2 секунди почув вибух, побачив, де, зрозумів, що це біля нашої хати. У момент вибуху Назарій був за 300 метрів від свого будинку, а отже за 300 метрів від місця влучання. Почувши звук удару, одразу взяв дитину та поїхав додому. Забігши на подвір'я, не повірив власним очам. Побачив, що нема брами, нема вікон, але головне, що ще раз повторюю, всі живі. Потім почали виймати скло з хати, стеля, де-не-де попадало. Дах на кухні завалився, батареї попадали всередині приміщення. У цьому будинку чоловік живе із сім'єю та батьками. Вікна тут замінили на нові усього 2 роки тому. Від учора не залишилося жодного. Власними силами заклеїли плівкою. Нині частково закладають дах та підраховують збитки. Це десь 1250-350 в тому діапазоні. Це якщо ще самому частину з того всього робити. Якщо з майстрами, то десь до 500 000. Без вікон і дверей залишився і сусідній будинок, у якому проживає сім'я Володимира та Романа. Літом. Ну, будемо так казати, осінню до зими от встигли закінчити ремонт. Фасад. Просто. Їхня ділянка найближча до місця влучання. Тут розвалений гараж, як бачите. Таке господарське приміщення, дах завалений. В будинку, де живемо, ночуємо, спимо. Вікон нема, дверей нема. Як була ударна хвиля, то там були двері відкриті, мається на увазі. І зайшов туди вогонь, вийшов вогонь. А от Віталій у той момент проїжджав повз. Просто відчув ззаді сильний взрив. Після того дуже почало сипатися багато каміння, осколків, оскільки як попало фактично в дорогу. В даний момент, слава Богу, швидко зреагував і заїхав під міст. Так, якщо б не заїхав під міст, то просто би зім'яло на ніс. Порозбивалися вікна, повністю дах там весь в подряпинах від каміння, капот, впала здоровенна брила на капот, таки вмятина здоровенна є. Чи його автівка підлягатиме ремонту, не певен, ще з'ясовуватиме. А от із відновленням уражених будинків фінансово пообіцяла допомогти місцева влада. Я думаю, що перші вікна, бо ми їх поділили на першочергові, другі, третя черга, бо є різні, які повибивали, якісь просто там замки повирвали ще, то представники фірми пообіцяли мені, що за 4 дні вони почнуть вже вставляти вікна. Та найстрашніше, пригадує Володимир, відсутність зв'язку, адже перебував на роботі, коли сім'я ховалася вдома. Пригадує паніку і крики, коли дружині вдалося додзвонитися, проте лише раз. Я в 2 словах сказала, що всі живі, всі здорові, все добре. Ну і відповідно, поки я там сів машину, до кого хотів додзвонитися, щоб знати більше інформації якоїсь, мережі немає ні до кого. Ні до сусідів, ні до хто в хаті живе, абсолютно. Ну, важко такі моменти переживати, коли не знаєш, що твориться. А зник напередодні не лише зв'язок, а й світло. Адже росіяни вкотре атакували енергетичну інфраструктуру Львівщини. Терористи гатили з літаків дальньої авіації зі східного напрямку. Загалом по області летіло 13 ракет. Більшість із них воїни ПВК «Захід» збили. Внаслідок влучань 3 об'єкти зазнали критичних уражень. 2 з них піддавались ударам ворога і раніше. У Лова кажуть, ситуація критична. На вечір близько 2 мільйонів людей або 700 тисяч абонентів були без світла. На ранок, якщо говорити по абонентах, то 95% абонентам світло подали. Маєте розуміти, що на даний час 30% тільки абонентів можуть одномоментно користуватися світлом. 80% Львова залишилося без світла, відповідно й без тепла та водопостачання. Місто занурилося в темряву. Про відбій тривоги повідомляли машини з гучномовцями. Та не обійшлося й без постраждалих. 38-річного жителя Солонки ушпиталили у важкому стані. У нього ушкоджені легені, ушкоджене серце, травми спричинені вибуховою хвилею. Шия, грудна клітка, кінцівки, живіт, ну все тіло в дрібних осколкових пораненнях. Множинні, а вони дрібні, від 3 до 5 мм.
Зараз він перебуває в реанімації у стані середньої важкості. Зазначимо, у лікарні пацієнтові одразу ж надали необхідну допомогу та прооперували, адже працювали на дизель-генераторах. Нагадаю, 15 листопада, за інформацією командування повітряних сил ЗСУ, окупанти атакували Україну 96 крилатими ракетами повітряного та морського базування, ударними дронами «Шахід», «Оріон» та «Орлан-10». Сили ППО збили 75 крилатих, 2 керовані авіаційні ракети, 10 шахідів, 1 БПЛА «Оріон» та 1 «Орлан». Аліна Домбковська, Юрій Яворський. Правда тут. Львів.